У Севастополі розпочав практичну діяльність навчально-тренувальний центр морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України, призначенням якого є підготовка визначених національних підрозділів та підрозділів інших країн для спільних дій із силами НАТО, ЄС або у складі інших коаліцій антипіратської спрямованості на морі. У церемонії відкриття навчально-тренувального центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України взяли участь представники командування Вітчизняного флоту, керівництва Академії Військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова та духовенства. Заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки, начальник управління бойової підготовки контрадмірал Денис Березовський під час свого виступу наголосив, що основними завданнями навчально-тренувального центру є узагальнення досвіду залучення активів українського флоту та флотів інших країн до антипіратських та інших морських операцій, організація навчального процесу та здійснення підготовки визначених підрозділів, груп слухачів за навчальними курсами. На сьогоднішній час центр повністю покладена робота з контактним пунктом військово-морських сил. І основні питання, які у нас є взаємодія, це головне, це перші два роки, які у нас зараз сьогодні існування. Ми плануємо підготувати своїх фахівців, своїх тренерів з цього приводу. Тому питання взаємодії з іноземними колегами у нас дуже велике. І ми потрібно для нас вивчення іменно досвіду їх програм використання, їхнього досвіду, їхньої підготовки, для того, щоб наш інструктор мав наприкінці цих років і наш військовослужбовець мав повністю пройти акредитацію та, скажімо так, повністю оцінку за цими напрямками. І ми вважаємо, що після двох років даної підготовки на копичення нашого доблісного досвіду, а й також питання стосовно коригування цих програм, вийти на повністю стандарти міжнародної спільноти і пройти акредитацію даного центру з метою запрошення до цього центру на навчання іноземних фахівців, для того, щоб вони мали змогу також працювати у нас і передавати досвід і працювати разом з нами. Варто зазначити, що центр був створений досить швидко, не дивлячись на великий обсяг проробленої роботи. Під час брифінгу начальник навчально-тренувального центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України капітан другого рангу Володимир Жук розповів присутнім, що до складу новоствореного військово-навчального організму входять військовослужбовці, які мають досвід участі у морських операціях антипіратської та антитерористичної спрямованості. Отримали відповідні сертифікати НАТО. В центрі розроблено 9 навчальних курсів на даний час. 9 навчальних курсів, які є теоретичні та практичні. Це підготовка безпосередньо сіл, яка безпосередньо буде висаджуватися на суда та проводити догляд або боротьбу з піратами, в частності в Аденському заліві. Це доглядові команди, штурмові доглядові команди та персонал швидкісних плавзасобів, який буде використовуватись під час операції морського перехоплення. Першими навчання розпочнуть визначені військовослужбовці з числа командного складу фрегату «Гетьман Сагайдачний», екіпажу вертольоту К-27 та підрозділу доглядової команди, що сплановані до участі восени поточного року в операції НАТО з протидії піратству «Океанський щит».